Вітаю, любі! Пропоную сьогодні вам подивитися цвітіння дуету троянд. Так, вони мені дуже подобаються саме як дует, як дуже вдале поєднання казкових романтичних троянд, Навалис або ще одна його назва Посейдон, а також Бель Романтика. Ще інша назва цієї троянди – Александрін. Бель Романтика – прекрасна романтика. Це чайно-гібридна троянда від Міян 2009 року. В 2014 році вона отримала нагороди як найкраща чайно-гібридна троянда, а також нагороди за аромат. В неї дійсно дуже тонкий, приємний аромат, відчутний навіть на відстані. Флорібунда від Кордес 2010 року, Навалис або ще одне ім'я Посейдон в 2013 році отримала статус АДР, який надається тільки самим-самим здоровим трояндам. І це правда, він нічим ніколи не хворіє. Мені подобається саме поєднання цих двох троянд. Коли їх садила, я гадки не мала, якого розміру будуть кущі, як вони будуть квітувати, але дуже вдало вони співпадають і в своєму цвітінні, а також за розміром кущів вони йдуть майже один в один. Це цвітіння вересня. Зазвичай осіннє цвітіння воно більш скромне, не таке рясне, як червневе, але за рахунок того, що не було вже спеки, троянди квітували майже місяць. І дуже-дуже порадувала своїм цвітінням. Дуже ніжні пелюстки має Бель Романтика, прекрасна романтика, але за рахунок того, що вона має багато квітів, квітіння довго тривали. Так і Навалис, в цьому квітінні він був неперевершений. Ви тільки подивіться, друзі, скільки бутонів здатна утворювати ця чайно-гібридна троянда Бель Романтика. Це один кущ. Ось таке поєднання. Дуже-дуже милі. Троянди гідні одна одної і за красою квітки, а також у них досить потужний зріст. Вони височенькі, вони забувають в кінець сезону всіх інших поряд з собою. Ось такі казкові романтичні троянди.